Це бібліотека Національного педагогічного університету імені Гнатюка. Відзнаки вручає президент обласної федерації легкої атлетики Валерій Єднак. За підсумками рейтингу став Панасюк Іван. Іван Панасюк отримав дві відзнаки – кращий легкоатлет області серед дорослих і кращий тренер з легкої атлетики. Мої підопічні виконали майстра спорту, один хлопець, був на чемпіонаті Європи. А також кращий юнак цього року став призером чемпіонату України. Загалом спорту близько 14 років, тренує близько 5 років. Христина Стефанишина стала кращою легкоатлеткою області серед молоді. Дівчина каже, що спортом захопилася у 12-річному віці. У мене мама майстер спорту міжнародного класу, вона бігала колись довгі дистанції, марафони, півмарафони. І знаєте, в спортивній сім'ї всі спортивні. У мене було безліч стартів, я буквально за два сезони, напевно, стартів більше 20 від'їздила. Це були і чемпіонати України, і Кубки України. Я стала переможницею Кубку України на зимовому чемпіонаті 2019 року. Я стала призеркою Універсіади України, друге місце зайняла. І також я зайняла третє місце на чемпіонаті України. Президент обласної федерації легкої атлетики Валерій Єднак розповів, за якими критеріями відбирали лауреатів. У нас розроблена таблиця, де за кожний виступ дається певні очки, і сума в кінці року назбирається. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.